тут яблоко. Ладно, вот кожу вижу. Thank you, Robert. Просто трек стал. Окей, сюда. На водобутыльник катаюсь на восьмую. Куча не нашу на восьмую. На девятую. На девятую. Hello guys, stop to scream. My name is Masha and I'm from Ukraine. Олександр. Дякую за коронку. Це дуже мило, справді. Напівдуся ти. Та не так. Chris, thank you for the roses. Guys, thank you so much. Ромчику. Дякую, ти що вже йдеш спати? Yes, I'm from Ukraine. I'm Ukrainian. Pretty eyes, thank you. No, I'm not Russian. I'm Ukrainian. Здравей. Я не знаю, там стоїть на пуфіку. Thank you for the rose. No, I don't have a boyfriend. Tony! Hello, Tony! Thank you for the roses. From Holland. Guys, thank you for your support. Що? В цьому. Вітальні. Густаво? Hello, Густаво. No, I don't have a boyfriend. Забачуваем твой профиль на ID. Малютка, если что. Но деньги. 21 мне. Hello. Героям слава. I live in Ukraine. А що за зарядка там на пуфіку стоїть? Така. Не спить. Ромчику. Ромчику. Смайл, дякую за вводник. Народ, пишіть, як ви, якого справа, чим займаєтесь, чому не спите. Good afternoon. Hello, Kennedy. Hola. I'm from Ukraine. Бо ти не спиш. Але ж ти не знав, що я не сплю. І все ж не спав. Довамінь, дякую за троянточку. Ромчику, дякую за скриньку.
Дякую тобі також, хороших снів. Я відчуваю тебе, що ти не спиш. Thank you for the rose. Ножик. I'm fine, thank you. What about you? Привіт. Ромчику, дякую. Дуже дякую. Мені справді дуже приємно. Я з Львівської області. Але живу на Закарпатті. Антоні, thank you for the share. My live stream. Та ні, все добре. How old are you? I'm 21 years old. One near you. Come on. Героям слава. Дякую. I'm from Ukraine. Ну то, я в західній частині живу. Thank you, it's natural color in my eyes. Уже лізькували щось нове. Я ж сказала, що я родом з Львівської області, але живу на Закарпатті. Very, very nice. Дякую. Ах, те очі. Боже, Олександр. See you soon. Bye, have a nice day. Не спиться мені щось. Не спиться. Я давно не заходила в ефір. Вийшла зайти поговорити. I'm from Ukraine. От. А завтра збираю монетки і їду в Ужгород. Ромчику, дякую. Як день провела? Дякую. Я ночувала в друзів, тому зранку ми встали, поїхали в центр, поснідали, приїхала додому, посиділа трохи з малечею. Привела себе в порядок і поїхала знову прогулятись по вечірньому Львову. Ромчику, дякую. Та й такий день пролетів. Hello. Такі-то справи, народ. Рома, та що тобі є сьогодні? Чого ти взагалі нічого не пишеш? I hate Russian, so I hate people who support Russian. If you support Russian, please. Іди нахрін. Толян, дякую за трояночку. Постарів. Чого постарів? Still war. Привіт. Ананас від піц. Hello. Thank you.
стало чогось. Маруся. Ні, тільки не називайте, будь ласка, мене Маруся. Oh, John, thank you for the rose. Cool eyes. Yes, I like to. Thank you. Good evening. Марія. Так краще. Саменька. Напевно. Володимир, дякую за трояндочку. Ромчику. Guys, stop to scream, please. Thank you, John. А як Марічка? Все добре. Ти мене пам'ятаєш? Пам'ятаю, напевно. I'm from West Part Ukraine. Ромчику. Дякую. Дякую за автоматику. Нос, Каролина. Вау, it's cool. Green eyes. I don't know what is the color of my eyes. They change. Привіт. Hello, hello, guys. Tommy Prim or Prime? Hello, how are you? Привіт, Коля. I'm from Ukraine. How are you? Where are you from, Tommy? Ромчик. Ай, блін, не встигла. Ромчик, дякую. South Carolina. Oh, it's cool. Знову тут нічого. Сайті. USA. I would like visit your country. Дякую. No.